Вуличні музиканти. Музиканти, що грають на вулиці, у переходах, метро та інше. Роблять це або заради задоволення, або грошей, або того і іншого разом взятого. Ця мода з'явилась у багатьох великих містах світу – Берлин, Нью-Йорк, Київ та інше. Існують місця, де регулярно виступають уличні музиканти. У Славутичі, особливо у літню пору, місцеві музиканти досить часто грають на площі або у парку. Минулими вихідними такий благодійний концерт влаштував Сергій Рабчевський за технічною допомогою «Незграби ОК». Шава пиво і сухе вино робило нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон. Можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей альбом. А мрії розлетілися як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. Старі та нові хіти звучали на площі. Це були найкращі українські пісні у виконанні Сергія Рабчевського на концерті на підтримку захисникам України. А перед музикантом був капелюх, куди збирались гроші. І кожен раз, коли вона мене обіймає, і разом з татом все про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мамо, ти мені вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій день. Мамо, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Оплески в кінці кожної пісні та гроші, які ми потім з'ясували, підуть на придбання квадрокоптера. А коли звучали абсолютні нові хіти, то публіка підспівувала і оплески були громче. В репертуарі у Сергія 80 пісень, і одну він виконав на замовлення дівчини, яка її протранслювала у прямому ефірі прямо на фронт. У підсумку, після двогодинного концерту було зібрано понад 7,5 тисяч гривень. Але, як творча людина, Сергій трішки додав. І волонтерам пішла яскравіша, красивіша сума 7777 гривень. А всім славочанам, які побували на концерті у неділю, окреме дякую. Ви наблизили нашу перемогу і зберегли життя захисникам України. І задоволення отримали. Пускал, ще скоро.